Так, а хто нас ще з Бердянська? У нас хто ще з Бердянська був? Ну, коротше, хто не з Бердянська, нічого страшного. Сьогодні у нас трішечки таке морська двіжушка для усіх, хто любить море. Це такий перший масштабний проект мій. Сьогодні ми малюємо все морське, трішки морського декору. Тому що я дуже сумую за своїм містом, хочу, щоб про нього пам'ятали. Я хочу, щоб Бердянськ завжди був Україною. Маша Юдіна, та сама художниця, яка розмальовує в українські мотиви російські снаряди, сьогодні організувала благодійний івент у столиці України, де зібралося чимало людей із такою ж пропискою, як і у нас з вами. Отож, творчі майстер-класи, перегляд кіно, великі збори і дуже-дуже багато розмов із бердянським вайбом. Поїхали! Про Бердянськ, звісно, спогади позитивні. Там родина, там дім, там будинок, там тваринки. Ні в якому місті України, ну взагалі світа, я не знайшла такий комфорт, таке тепло, як в Бердянську. Я дуже сумую, ми кожен день зізвонюємось, ми кожен день плачемо разом. Дуже, ну так, неприємно. Кожен день просинаюсь, проклинаю 24-22 року, я кожен день згадую, як мені було класно в Бердянську, але я рада, що я виїхала і не залишилась в окупації. Так, дівчатка, у всіх є рукавички. Рукавички нам знадобляться, коли ми будемо робити епоксидку. Зараз можна не вдягати їх, тому що ми зараз будемо робити акрилом наші гори, поки можна не вдягати. Також, якщо ми хвилюємось за одяг, а ми хвилюємось за одяг, під вашою картиною є одноразові фартушки. Я розумію, що це не дуже гламур-тужур, але нічого страшного, ми за, поки не за естетику. Ти знайома з Машею, чи як ти про цей захід дізналася? Ми познайомилися вже тут, у Києві, і взагалі я помітила, що після того, як ми, на жаль, всі змушені були переїхати, то відкрилося дуже багато нових людей, про існування яких ми не здогадувалися в Бердянську. Зараз ми так якось об'єдналися. Ну і з Машою ми так познайомилися у Києві на творчій підставі, тому що вона малює, я теж полюбляю малювати. Сьогоднішній захід, які емоції викликає? Ну, можна сказати, як повернення до чогось дуже знайомого, тому що маю відношення до мистецтва протягом всього свого життя. І, ну, якщо вже говоримо про Бердянськ, то мушу сказати, що навчалася у другій школі. І мені дуже пощастило, що у нас був унікальний клас з поглибленим вивченням образотворчого мистецтва. Можу зараз передати привіт улюбленій вчительці Раїсі Борисовні. Я завдяки якій це захоплення мистецтвом поглиблювалося протягом всього мого життя, можна сказати. У нас було 5 років малювання на тиждень, плюс історія образотворчого мистецтва, тобто для загальноосвітньої школи це унікально, можна сказати. Дивіться, оці всі боковинки, дівчатка, боковинки профарбовуємо. Якщо у вас гора виходить, отут все теж профарбовуємо цим кольором, отут. Ти сама з Севастополя, так? Так. І давно вже в Києві? Ну, насправді давно, з 13-го року я переїхала навчатися сюди, а потім вже почались всі ці події. Тебе, ну, найоригінальніший там варіант. Чому зелені гори? Ну, тому що в Криму завжди в нас спочатку гори, потім зелень, вона цвіте, там оці соснові ліси, а потім вже море, того зелене. Очікування і реальність того, що тут відбувається, в тебе повністю співпадає, так? Так, да, мені дуже подобається. Це дійсно дуже класно, я дуже вдячна. Ну і в тебе виходить, я так розумію, да? Ну, я сподіваюсь, буде видно. Дівчатка, у вас є епоксидна смола. Де ви там? Юля, я йду так, щоб мене було видно. Видно мене? Юля, поясню. Є епоксидка. Обере. Зараз це трішки густа. Ви повинні її розігріти. Це значить перемішати. Так, от в тебе зараз вже нормально. Бачиш, вона така ріденька.
але сильно швидко не мішаємо, щоб вона не закипіла. Да, я ту і взяла. Мішаємо. У вас у кожного десь на столику стоять ось такі маленькі стаканчики. Це для того, щоб ми зробили з вами різні кольори з одної банки. Ви берете, намішали собі там, що вам треба, щоб вона розігрілась трішечки. І наливаєте в маленький стаканчик якусь дозу. Тобто, наприклад, там 20 грам налили, взяли ще один стаканчик, ще налили. І, наприклад, це будуть ваші кольори. Часто згадуєш Бердянськ? Так, да, дуже часто. Напевно, кожен день, тому що в мене там залишилася подружка, багато близьких людей залишилось. Хочеться додому. В Києві класно, гарно, але вдома море, особливо влітку. Якби зараз була можливість, ти б не думала, да? Ти да. Приїхала б додому? Так, да, я ну. Приїхала б додому. Мені здається, я б так вимкнула б телефон на місяць, просто б кайфувала вдома. Перше, що б зробила після повернення до Бердянська? На море пішов. Десь зустрічати закат. Зараз цього не вистачає, так? Так, дуже не вистачає. Сьогоднішній захід як оцінюєш? О, мені дуже подобається. Це моя близька подружка. Я дуже пишаюсь, на що в неї все вийшло, що зібралися люди. Вона хвилювалася дуже, але я думаю, все класно вийшло. Ну, Маша Юдіна — це вже бренд, да? От такий. Да, да. Причому доволі пізнаваний. Так, да, це 100%. Емоції вверх трішки переповнювати, але я думаю, що всім все сподобалось, бо в мене така домашня атмосфера, і я, в принципі, цього і хотіла. Тобто я не хотіла, щоб це було щось таке помпезне, я хотіла, щоб це було саме, що ми зібрались, як вдома. Ну, це я так розумію, що мистецтво — це не головна, да, там задача сьогоднішньої зустрічі. Тут дівчатка з різним рівнем. Хтось взагалі ніколи не малював, хтось взагалі ніколи цього навіть ну, не знає, що таке оксидна смола. Тут зараз не про якісь навички, тут зараз просто про арт-терапію, поспілкуватися, познайомитися, згадати якесь минуле, згадати наш Бердянськ, якісь міста, познайомитися. Ну, тобто просто трішки більш відволіктися, зробити гарну справу, задонатити, тому що в нас два великих збори — це найголовніший такий тезис нашого вечора. І головне – нагадати всім про наш Бердянськ. Це найголовніше. Завжди приємно спостерігати за тим, як бердянці розвиваються. От ти зараз вийшла на якийсь новий уже рівень, да? От Маша Юдіна – це вже такий бренд, ну, доволі популярний. Ну, так, дивіться. Як сама це сприймаєш? Да? Я сприймаю це дуже відповідально. Всі кажуть, чому ти не делегуєш там свої обов'язки, чому ти працюєш 24/7. Я не можу. Я відповідаю за те, що я роблю сама. Тобто я знаю, що мій бренд, моя продукція, мої картини, свічки, неважливо, що це буде, це все про Бердянськ. Вже це давно вже все про Бердянськ, це ще до початку повномасштабного вторгнення було. І я знаю точно, що якщо я це роблю сама, я можу відповідати за якість. Якщо я делегую, я не можу відповідати так сильно за якість. Мені подобається робити все власноруч. Я знаю, що це така моя частинка вдома. Я передаю всім іншим. Є такий, я стала так, можу сказати, популярною тим, що в свої роботи, коли я пакую з мушлями з Бердянська. Так вийшло, що до масштабного вторгнення я привезла родичам мушлі, щоб вони зробили собі на дачі доріжку. Mm-hmm. Вони казали, та, ми ще поки не будемо, вони готові, не готові, так ці пакети з мушлями і стояли. І я тут кажу, а мені вже потрібно, я хочу цю частинку моря нашого рідного з Бердянська дарувати людям, і в кожне замовлення я кладу мушлі, в пакування, на коробки, тому в мене така частинка дому, вона постійно у всіх, вже по всій країні, за кордоном, і ну, мені подобається тим, що люди, саме така мушля, вона
по факту нічого не варта сама муша, її можна купити. Але те, що вона саме з дому, те, що в неї прописка бердянська, те, що треба. Благодійність, збори в тебе йдуть постійно поруч із творчістю. Так, багато людей зараз кажуть, що вони втомилися. Ти не втомилася? Ні, я навпаки, в мене якесь там третє дихання, я не втомилася, я знаю, що нам це потрібно, я знаю, що хлопцям це потрібно. Якщо не ми, то хто? Ну, типу, я знаю, що треба починати постійно з себе. Якщо ти щось робиш, і робиш це доволі, так, продуктивно, да, то це буде якісь зміни. Тому я не втомилася, я готова наповну, ми працюємо, в мене все розписано, тому аукціони, збори, все йде. І я дуже вдячна, що люди довіряють, люди звертаються, люди хочуть допомагати. Ти фотографією займався в Бердянську, так? Так, я більшу частину свого життя займаюся цим. От дивися, для тебе, як для творчої людини, які найбільш романтичні і такі класні локації в Бердянську ти можеш пригадати? Бердянську? Та зараз, якщо думати про Бердянську, взагалі тільки такі позитивні спогади, будь-яке місце, будь-яку вулицю, будь-який райончик, коли ти пригадуєш, у тебе все пов'язано, ну не то, що з романтикою, а з якоюсь такою ностальгією прям. Ну а романтичні місця, ну де у нас більше людей гуляє? Ну ясно, що це Приморська площа, мабуть, там більше за все народу, більше молоді, більше пар. А ну і така весільна алейка оця, де біля санаторію. От чомусь вона мені одразу приходить в голову. Особисто мені не дуже подобається це місце прям, але це перше, що приходить. Так. Ну такий, як магніт, туди багатьох бердянців тянуло. Звісно, так. Та й там взагалі по курорту є де погуляти, окрім цієї алеї. Часто згадуєш рідне місто? Да, постійно згадую, сумую. Багато знайомих все ж таки там залишились, і рідні люди там залишились. Тримаємо контакт. Не вистачає, так? Звісно. Сьогодні класний захід, класна атмосфера, море, сонце, пляж, захотілося додому, тому я вдячна, що ви сьогодні зі мною, чесно. Дуже вам вдячна, всіх вітаю з таким днем, гарних вихідних, чекаю ще. Все, дякую.